7.45 на СІТВ головні факти на цю годину. Український парламент підтримав запровадження воєнного стану. За пропозицією президента, в 10 областях України ведуть особливий режим. До цього переліку входять Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька, Сумська, Харківська, Чернігівська, Вінницька області. Комендантська година, особливий режим в'їзду та виїзду, перевірка документів, заборона проведення мітингів, обмеження права власності. Все це можуть задіяти у 10 областях протягом 30 днів. Причиною ухвалення такого рішення стала атака Росії, яка, застосовуючи зброю, захопила 3 українські кораблі та 23 моряків. Наголошую, що в указі я не передбачаю жодних заходів, пов'язаних з обмеженням прав і свобод громадян, впровадженням цензури тощо. Екіпажі захоплених суден нині перебувають у різних місцях. Кілька поранених, один у важкому стані. Російська сторона не дає достовірної інформації. Натомість ФСБ показала відео затриманих українських моряків. Член екіпажу військового катера «Нікополь» Андрій Драч, командир однієї з військових частин ВМС Володимир Лісовий та член екіпажу Сергій Цібізов читають підготовлений заздалегідь текст про те, що українські кораблі наче свідомо зайшли в територіальні води Росії. После пересечения государственной границы Российской Федерации визуально наблюдал корабли пограничной службы ФСБ Российской Федерации. Я запросы по установке ПВКВ радиостанции игнорировал сознательно. На момент перехода на борту находилось стрелковое оружие, а также пулеметы ДШК с боекомплектами. Українські моряки дають неправдиві свідчення під тиском, заявив командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. В ефірі програми «Свобода слова» на телеканалі ICTV. Очільник ВМС особисто знає моряків, бачив відео з їхнім допитом і вважає, що вони кажуть неправду під психологічним та фізичним впливом. За даними, двоє з них мають батьків у Криму, тому на них точно будуть тиснути. Із військовослужбовцями вже зустрілися адвокати. Також командувач наголосив, що українські кораблі у Керченській протоці були атаковані спочатку з гармат, потім на ураження. У цей час зв'язок глушився. Також росіяни вимкнули систему, яка ідентифікує корабель. Уже є певні докази стосовно примусового надання неправдивої інформації нашими матросами. Я цих матросів з Нікополя знаю. Вони були чесними, відвертими професіоналами свого діла і те, що вони зараз кажуть, це неправда. Ситуація на сході України неспокійна, проте контрольована, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. За добу маємо 2 українських поранених. Ворог 18 разів відкривав вогонь по позиціях українських військових і застосував озброєння, заборонене Мінськими угодами. За даними української розвідки, 3 бойовиків російсько-окупаційних військ минулої доби знищено та ще 3 поранено. Пункт пропуску «Ягодин» досі заблокований. Напередодні там сталася масова бійка, коли водії вантажівки, добу простоявши в чергах, вирішили йти на прорив. Один із водіїв далекопійників поїхав через натовп. Це вкрай обурило страйкерів, і вони почали зупиняти машину та жбурляти палаючі шини. У натовпі почалася бійка, викликали спецпідрозділ поліції. Мітинувальники поки не розходяться. Вимога – скасувати прив'язку акцизу до віку автомобіля. Адже за новим законом невигідно возити старі авто на іноземних номерах. У Державній фіскальній службі закликають власників євроблях не блокувати дороги, а поквапитися оформити документи на машини, аби встигнути розмитнити їх зі знижкою. То я би їм порадив, поки існує пільга 50% по акцизу, беріть документи, збирайте, що можете зібрати, звертайтеся в митницю і оформлюйте ці автомобілі. Американське космічне агентство НАСА успішно посадило на Марс вже 9-го робота. Апарат під назвою «Інсайт» добирався до червоної планети півроку. Та найскладніша частина місії – посадка. Її називають 7 хвилинами жаху, коли робот із надзвуковою швидкістю проникає в атмосферу планети, різко сповільнює рух і плавно опускається на поверхню. У цей момент апарат можна втратити, але «Інсайт» на радість своїм творцям впорався. Отримана за допомогою зонда інформація допоможе вченим краще вивчити структуру Марса. Перші надіслані ним знімки вже з'явилися на сторінці, яку створили для роботи у Твіттері.
Світ дедалі активніше готується до Різдва, яке християни римського обряду відзначатимуть 25 грудня. У Берліні відкрився різдвяний ярмарок, один із найвідоміших у Європі. Як і торік, заходи безпеки на ярмарку посилені після кривавого теракту, скоєного там 2016 року. Але нині відвідувачі залюбки насолоджуються традиційними святковими смаколиками та знаменитим глінтвейном. Підготувалися до Різдва і в резиденції американського президента адміністрація США випустила ролик, у якому перша леді Меланія Трамп демонструє цьогорічні різдвяні прикраси Білого дому. Нині тема декорації американські цінності. Range Rover представив нове покоління кросовера Evoque. Машину повністю змінили. Авто візуально стало більшим, хоча насправді розміри майже ідентичні з попередником. Керування системами авто максимально зроблене із сенсорних екранів, а машину навіть навчили визначати водія за смартфоном. Всі Evoque повноприводні із системою автоматичного розпізнавання дорожнього покриття. У продажі нові Evoque уже з весни наступного року від 37 тисяч євро. Час спорту на телеканалі СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. За своєю першою перемогою в нинішній лізі чемпіонів прибув до Німеччини донецький «Шахтар». Сьогодні гірники в п'ятому турі спробують зачепитися за місце у весняній частині Єврокубків. Навіть після двох розгромних поразок від «Манчестер Сіті», перебуваючи на останньому місці в групі підопічних Фонсеки, лишаються шанси на другу сходинку і плей-офф Ліги чемпіонів. Для цього потрібно виграти обидва свої матчі, і перший з них проти Хофенхайма. Ускладнює завдання гостям травми Кицького та Марлоса, які навіть не полетіли до Німеччини. Перемога в сьогоднішній грі підніме «Шахтар» на третю сходинку, що гарантує місце в Лізі Європи. Ось доля участі донечан в Лізі чемпіонів залежить не лише від них самих. Зараз ми повністю зосереджені на цьому матчі, в якому турнірі ми продовжимо свою участь навесні, Лізі чемпіонів чи Лізі Європи, подивимося згодом. До завершення групового етапу немає сенсу щось аналізувати. Футбольні фахівці не особливо вірять сьогодні в українського чемпіона. Ймовірність перемоги Хофенхайма більш ніж удвічі вища. За шанси Шахтаря – 52% проти 25%, а найменше очікують на нічию – 23%. Спонсор програми «Парімач» – вони виграєте ви. Турнірна ситуація в групі F для Шахтаря складається таким чином, що гірникам, аби зберегти шанси на другу сходинку і плей-офф Ліги чемпіонів, потрібно не лише самим перемагати Хофенхайм та Ліон, а й сподіватися, що французи сьогодні втратять очки з Манчестер Сіті. У протилежному випадку наздогнати ліонців Шахтар уже не зможе і в кращому разі здобуде місце в Лізі Європи. Але перемога Ліона сьогодні очікується чи не найменше. Французи дуже впевнено стартували у Лізі чемпіонів, коли сенсаційно перемогли Манчестер Сіті на виїзді. Однак після того були три нічиї поспіль. Тепер ситуація для господарів вкрай складна. З одного боку, перемога над англійцями гарантує їм вихід з групи. Але з іншого, вдруге, віддавати три очки ткачам Ман-Сіті не налаштований. Ба більше, до Ліона городяни прибули не лише з бажанням гарантувати собі перше місце в групі, а й помститися за поразку вперше. У першому турі той провал Пеп Гвардіола ніяк не може забути. Коли ти програєш перший матч, увесь груповий етап стає набагато складнішим. Так, далі ми виступали бездоганно, і я дуже щасливий, що Ліон не вигравав. Тепер все в наших руках, і ми не хочемо відтягувати вирішення ситуації в групі до останнього матчу. Ми маємо чудовий шанс вже сьогодні гарантувати собі Лігу чемпіонів у лютому. Новий шпигунський скандал за участі Кремля замить у програмі «Ранок у Лукомісті». Не пропустіть.